Всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати нутеллу. І для цього нам потрібне масло вершкове, потім згущене молоко і какао. Уже підтаявши масло, ми кладемо в блендер і додаємо туди згущенку. Масло 100 грам, а згущенка 300 мл. Потім додаємо какао, порошочок, 3-4 ложки чайних. Це все ми перемішуємо, включаємо блендер. Все готово. Тепер ми переміщаємо в ємкость, щоб воно застигло. Як вкусно! Все готово, намачуємо на хліб. Беремо молоко або чай і смакуємо. Ось так вийшло. Приємного апетиту!